Буковина провела в останню дорогу відважних захисників, які поклали життя, захищаючи рідну землю від російської навали. Так у селі Зелена Липа поховали солдата Євгенія Басарабу, а у берегометі попрощались із солдатом Анатолієм Грабом зі штаб-сержантом Віталієм Задорожним та сержантом Михайлом Колдиніним попрощались на алеї слави центрального кладовища Чернівців, а старшого сержанта Сергія Самарського в останній шлях провели у селі Колінківці. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам України.